подивимося, що тут. Давай-ка станем фіолетом. О. І нам треба знайти ще одну таку штучку. Вот. І якщо я знайду, то знайду. А якщо не знайду, то вам не покажу. Вот. Тут є така жовта, чарівна золота фарба. І можна стати золотими. І я вам можу показати, де вона є. Ну. Фарбу я не знайшла, але, можливо, ми знайдемо її в іншій серії. Що тут є ще такого? Головне, щоб зараз не було багато страшилок, яких ми знаємо. Треба знайти цей секрет. Ну дивно, що тут просто під сходами є такий прохід маленький. Може він колись веде, а ми? Давай-ка подивимося в кацію, як пишу, я вмію літати. І ми зараз подивимося. А ну, пачка, що тут є? Може тут щось закопано? А ну, давай копати. Ні, нічого не закопано. А під дерево? Ні, нічого не риється. Далі. Можливо, тут є.
Так, може тут є якась секретка? Давайте провіримо. Якщо тут нема секретки, то я не знаю. Ну, ми будемо шукати всяких тайн у цій грі. Ну і цікава в неї заставка. Заставка така. Ну, стоїть кіт, от сидить кіт, оближується, і ззаді нього щось таке цікаве і страшне. Ну, я не знаю, що страшне, зато... Можна його сюди? Так. Ні, він не став сюди. Блакитний він не став. Але може з батута ми щось побачимо цікаво. Ні, літаючи швидше побачити. І хто не знав, що якщо отак зробити і отак зробити, то воно от скачеться. А якщо отак, то воно не скачеться. Правда, коли оцей от робиш, то не можна сказати, коли, ну, отак от літаючи, повторяйте за мною. І отак не можна, отак от далі натискати джамп і скакати. А якщо і не треба доторкатися оцього синього, бо блакитного, бо знову батут буде скакатись. А так можна поробити на батуті щось. Так. Що далі? Дай подивимося, може тут ще щось є. Рим. Ні. Ой, тут, по-моєму, якась цей. Може, тут щось викупається? Може, тут? Може, якось пролізти треба в якийсь прохід? Може, під ліжко? Може, під ліжком щось є? Я знаю, що зараз робити. Ми тут. Може, тут щось є? Ні. Тут нічого не було. А чого? Ой, ти можеш вилізти? Ну давай вже, вилізай, ангел. Та хай собі там сидить. Там ми зараз були. А тепер ми тут. Це теж така штука. І от як сюди пройти. Ну, сюди пройти неможливо трохи. Але, в принципі, це можливо, якщо піти під ліжко і
знову, якщо от так, таку штуку, ну от ми перевірили, і там нема всяких секретів. Але я знаю один секрет. І якщо ви побачите за якимись домами от таку саму, як ті фарби, але жовту, то це той самий секрет. То це вже секретик якийсь від цієї гри. Бо я один раз вже бачила, ну, жовто-золоту фарбу. А хто не вміє робити так? Збільшуватись і ставати великаном. То я можу вам підсказати, як це зробити. Просто в мене от багато трюків. Треба побільше кладити кота. Місії треба. Більше місій, більше пітон. І треба ще побільше монет. Ну і трюк за трюком, і це взагалі-то трюк. І коли у вас попадеться такий трюк, і там у вас буде надпись маленька або большая, то це все, ви знаєте, це ті самі трюки, які я зараз вам показую. А цей трюк має бути у всіх. Називається качатися. Секретиків ми більше не знайшли, тому, в принципі, до цього відео йде кінець. Па-па-па-па, з вами була Віолетта. Лабрадор з українською. Лабрадор українською, так. Па-па-па-па! Махаємо лапами.